Конкурс «Міні-топ-модель виноградів 2017» зібрав чимало глядачів, уболівальників та друзів. Захід такого формату у місті пройшов уперше. У нас був конкурс «Міні-міс виноградів», але воно відрізняється трошки по специфіці, по конкурсанткам, по конкурсам, виходам конкурсним. Дівчата змагалися у трьох вікових категоріях. Проводився кастинг для цього конкурсу, ми відібрали в кожну категорію дівчат, які сьогодні вже представлятимуться на сцені. Самі конкурсантки неабияк хвилювалися, однак водночас почували себе упевнено. Я хочу, щоб всі дівчата справилися зі своїми завданнями, щоб була публіка готова до того, що вийдуть дуже гарні дівчата. І щоб в нас було дуже багато підтримки. Я хочу перемогти. Я очікую перемоги. Я хочу доказати собі, що я переможу. І я хочу виглядати на сцені як якась богиня. Я очікую перемоги, тому що я дуже хотіла в майбутньому стати або моделлю, або співачкою. Обрало найкращих компетентне журі, а це і представники влади, і професійні танцівниці, переможниці конкурсів краси і навіть директор відомої модельної агенції. За висновками журі, найкрасивішими дівчатами міста оголосили. Міні-топ-моделлю виноградів стала Олександра Левчак, а Яна Філіп отримала статус юної топ-моделі.